Нарешті я на Сейшелах. Пройдуся місцями бойової слави ГПУ, а заодно перевірю, наскільки острів інклюзивний. Хоча це місце відпочинку для середнього класу, великих очікувань від рівня обслуговування в мене немає. Після України Сейшели вражають. Початок березня, а сніг прибрано, бурулі не висять і все навкруги посипано піском. І головне – тепло, за яке наприкінці місяця не принесуть платіжку. Вирішив просто зняти, бо кадри гарні. Такі зелені все наді мною. А там позад мене море. Скажу чесно, весь час дивився навкруги, чи не підкрадається десь збоку Петро Порошенко, щоб перерізати червону стрічку перед тим, як колесо мого візка вперше вкотиться на сейшельську землю. Як тут гарно! Сейшели складаються зі 115 фантастично яскравих островів. Декілька я встиг відвідати, але так і не запам'ятав їхні назви, тому давав їм кодові імена. Класна 1, класна 2, класна 3, класна 4, класна 5, класна 6, класна 7, класна 113, класна 114, класна 115, о, 115. Виходить, я на всіх побував. Переміщатися ж між ними досить легко і зручно за допомогою човна. Ми зараз їдемо на, пливемо точніше, на острів Прайсленд і потім на Ладік. І цікаво, що в цьому кораблі, в якому ми пливемо, це економ-клас, коротше, там далі є навіть зручна облаштована вбиральня. Я трохи навіть в шоці. Класно, коротше. Напівпорожні пляжі на Сейшелах шокують. Тут не треба приходити о 6 ранку та розкладати рушник розміром з аеродром, щоб зайняти собі трошки місця. Я запливав і далі. Набагато далі насправді запливав. І ви бачите, які тут крутяцькі краєвиди. Сейшели порадували дружніми туристами, які завжди готові прийти на допомогу. Знаєте, так прикольно, тут люди тільки бачать, якщо я десь зупинився чи застряг, відразу пропонують свою допомогу. Так що навіть на Сейшелах можна будь-куди потрапити, якщо сильно захотіти. Напевно, український туроператор не знав про існування добрих туристів, тому ще у Києві мене відмовляли від екскурсій. І не просто так, бо інклюзивність островів на досить низькому рівні. Особливо в місцевому аеропорті, у якому ніхто не звертав на мене уваги, немов я нова резолюція ООН. Будьте готові, що на Сейшелах вам ніхто не допоможе, тому що тут вас кидають просто і ви самі робите. Але мене не налякаєш, і я не з тих, хто буде сидіти весь тиждень в готелі. Тому багато гуляв. Добре, що на Сейшелах мало поліції, і мене не оштрафували за рух по зустрічній смузі. Деякі люди, побачивши мене, мали такий дивний вигляд, немов зустріли людину на візку вперше. На Сейшелах можна одночасно нюхати кокос та дивитися на диких мав, щоб нарешті відчути себе народним депутатом за колоною. Я теж щось об'їхав. Сейшели – це не лише кокоси, пляж та океан. Тут є купа красивих місць, але… Не знаю, чи можна тут недорого відпочити, тому що тури дорогущі, що капець. Якщо оцінювати відпочинок на Сейшелах в генпрокурорах-луценках, то я відпочив на 8 луценків з 10. Мінус 1 луценка за неінклюзивну інфраструктуру ззовні готелю та мінус 1 луценка за те, що тут був луценко. Коротше, відпочинок вдався на славу, як ви бачите, я згорів, обліз, ще раз згорів. Коротше, відпочивайте, насолоджуйтесь життям і отримуйте задоволення від кожної миті, від кожної подорожі. І іноді одна подорож може вас привести до іншої.